Лікарня імені Мечникова під час карантину змінює роботу. Планових госпіталізацій, операцій та консультацій тимчасово не буде. Натомість медики працюватимуть в режимі онлайн. Вже зараз у поліклініці розгорнули консультаційний центр. Там терапевти, пульмонологи та психотерапевти надаватимуть інформаційну підтримку своїм колегам з амбулаторій усієї області. Цей центр дасть можливість багатьом людям, які проживають в Дніпропетровській області, отримати щеплюючу інформацію в плане профилактики, лечения и наблюдения в период эпидемии коронавируса. На сегодняшний день 182 первичные амбулатории, они имеют возможность связаться по телемедицине. Основной центр телемедицины находится здесь. Семейный врач, будь в той или иной ситуации, он может проконсультироваться непосредственно специалистом высокого уровня. З наступного тижня в телефонному режимі планують консультувати і всіх мешканців регіону. Кожен день 4 спеціаліста во главі з заведуючої поліклініки будуть працювати в цьому центрі, поки днем. Уже з наступного понеділка ми говоримо із руководством департаменту, щоб це був круглосуточний графік. Наразі у Дніпропетровській області підозра на коронавірус у 7 людей. Усі вони у міській лікарні номер 21. Аналізи направили на дослідження до Києва. Зараз чекають на результати. Пацієнти тим часом майже одужали. Утім, результатів тестів медики мають дочекатися, аби розуміти, виписувати людей чи відправляти на обсервацію. Експрес-тести, що допоможуть швидко визначити хворобу, в області чекають з дня на день. Експрес-тести мы планируем раздавать непосредственно на машины скорой помощи. То есть, в общем-то, туда, где согласно эпидоанамнеза будет выезжать уже сформированная бригада. И мы на месте будем определять уже подозрение на коронавирус. Фахівці кажуть, окрім коронавірусу, цього року циркулюють два нові штами грипу, які викликають сильну пневмонію. Тому, кажуть, готові ділитися досвідом з колегами у районах і надавати інформаційну підтримку за допомогою телемедицини. У цілодобовому режимі, як і раніше, у лікарні імені Мечникова працюватиме екстрена та невідкладна допомога. Юлія Демченко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».